Доброго всім вечора. Чи придивлялися ви коли-небудь уважно до святих образів в сільських помешканнях своїх предків або в старовинних сільських церквах? І чи не знаходили ви часом портретної схожості між святими та знайомими вам людьми? Глибоко релігійним людям це питання може видатися недоречним. Однак сьогодні ми говоримо не про засади християнства, а про мистецтво написання ікон, авторство яких не завжди належало святим отцям зі Святої Гори Афон чи ченцям відомих на весь світ християнських монастирів, бо доволі поширеним явищем було написання народних ікон. Лики святих, написані майстрами відомих шкіл іконопису, не мали, так би мовити, серійного виробництва і були задорогі для гаманця звичайного набожного селянина, який також хотів мати в своїй хаті лики всіх святих. У цьому і бачає одну з основних причин появи народної ікони дослідник теми Олександр Чернов. Я збираю народну ікону. Були, їх називали богомазами, вони по... Ну, є барська якась школа. Ну, опять, при монастирі десь було, при якомусь... Да, деякі вилучали, тому що, ну, наприклад, там московський патріархат, він є канони, є там школа московська, там новгородська, там київська, там все там різне, і нав'язували. Ну, опять же, моє бачення, що якийсь ринок був, що, тому що люди не мали тих грошей більше серйозно купити, покупали то, що їм ближче, то, що вони бачили. Була конкуренція по тих ярмарках, базарах. Є документи, що там вилучали, забирали, там прокляття на цих людей. Ну, воно було в кожній хаті, ви не знайдете церковної ікони. Художники-аматори намагалися скопіювати святих із відомих канонічних образів, але додавали зазвичай місцевого колориту. Тож народні ікони, незважаючи на намагання художників із народу писати святі образи зі схожістю з оригіналами, не завжди відповідали цим правилам. Можливо, навіть тому, що не знали, які саме правила порушувати не можна. Тому їхні твори інколи лише віддалено нагадували канонічні ікони. Наприклад, я бачу свою родину. Я приклав фотографії 30-х років розстріляної своєї сім'ї. І до ікони Святого Миколая я побачив свого діда. Я зрозумів, що писали, наприклад, ну це генофонд. З кращих писали. Ну це нормально, для України це нормально. Я не можу сказати, як... Ну, опять же, бачите, тут дуже тонке питання. Як я так скажу, наприклад, я можу принести якусь церкву, якусь... Я цього... Художник Петро Вайталюк у написанні святих образів неухильно дотримується існуючих канонів. Тому його ікони є вже чи не в усіх християнських храмах Городоцького району – і православних, і католицьких. Іконописи ще в юності отримав благословення від Святого Отця на таку творчість і встановлених церквою правил не порушує. Порівнюючи з літератури, з архівних даних і так, дивлячись на ікони старі, дотримуюся одного ніби зображення, але все рівно десь щось колись і своє додається, тому що навіть якщо взяти регіональні наші проживання місця, Поділля має свої кольорову гаму, там Слобожанщина має свої, навіть по вишиванках воно так і різні. Ну і так само іконописці щось хочуть свої додати, хоча дотримуючись і канонів, ну, додавати іменно не в канонічній частині, а в такій частині. Ну, та, от навіть так, як в мене от вийшлося, от внизу. От, чимось треба завершити площину. Ну, я вирішив так. Все, а саме це дотримується. Про народні ікони художник, звісно, чув і чимало про них знає, але вважає, що духовництво недаремно встановило колись канони, і в храмах мають бути лики тих святих без самодіяльності. Звісно, воно відрізняється. Якщо брати старостильні ікони візантійського стилю, там зовсім по-іначому писалося. Сучасні ікони, вже як пишуть, після епохи Відродження, там більш вже портретне сходство виходить. Ну, щоб писати, різниця між портретом і іконою, звісно, є різниця. Якщо ми згадаємо старих видатних художників, які свого часу і розписували храми, теж вони спеціально вкладали, вписували в лик святого
портретне сходство своє або свого когось знайомих. Були випадки такі, що от на замовлення там портрет замовника замість лику святого вписували. За що і отримували засудження? Так, за винагороду за це і отримували. На кого схожі святі з народних ікон, які збереглися з давніх часів дотепер, сказати важко. Та я лабо й не помилюся, коли скажу, не одна сільська жінка чи чоловік могли впізнати себе в цих творах. Бо надто вже святі подібні на українських селян. І з боку церкви це засуджувалося, і навіть заборонялося, але як твір аматорського живопису, кожна народна ікона для нас – перлина. Я бачу, не просто якийсь кіч, хтось там взяв, хтось там, а ні, від душі який йде. У Львові, в Національному, в грудні, ми відкривали, там був проєкт. Буковинська ікона, Лемківська, там інша. Подільська, вона інша, вона... Там передано, як я кажу, передано образи, вони живі, душа в ти. А там графічні зображення. Да, ми бачимо, що то Миколка, але в нього нема лику, обличчя людського. Є начертання графічне, але нема глибини. Подільська вона інша, вона дуже інша. І тому я там був в Національному музеї, мене окремо. Від тих п'ять залів карпатської ікони я був окремо, бо як особливе явище в національній культурі – Подільська. Сьогодні люди також виготовляють святі образи, і не тільки для себе. Приміром, у цій церкві Хмельницькому чимало саморобних ікон чи розп'ять. Настоятель храму нічого крамольного в цьому не бачає, навпаки, вважає, коли людина відчуває духовну потребу вирізати лик святого з дерева чи вишити його бісером, то це свідчить про набожність прихожан. От тільки така робота вимагає певної підготовки. Отже, скажіть, будь ласка, у вас дуже багато образів у каплиці. Це все подарунки від прихожан? Є подарунки, є такі, що ми купляли для того, щоб люди мали прийти і молитися для кожного, для своєї потреби. Тут є в тому числі і вишиті образи святих. Хто їх вишивав? Вищі образи це вишивали парафіяни і дарували на храм. І це теж є ті образи, які освячені, до яких теж моляться, і звертаючись до образу, моляться до первообразу, тобто до того, хто на цьому образі зображений. Скажіть, чи кожна людина може от написати чи вишити ікону? Ну, для того, щоб приступити до вишиття, написання ікони, людина повинна трошки попоститись, людина повинна посповідатись, причаститись тіла і крові Христової. Людина повинна взяти благословіння від священника на те, на написання, на вишивання образа. Або людина, коли вона цим займається, повинна виключити телевізор, відключитись від усяких мирських думок, усяких мирських занять, помолитися, запалити свічечку і в тиші з молитвою, або включити якусь духовну музику і займатися вишиванням або написанням образів. Чи до вас особисто звертався хтось із таким проханням благословити на те, щоб от сотворити такий образ? Так, багато образів, і навіть ось тут образи, які в нас є, люди просили благословення на те, щоб вишивати ці ікони або писати ці ікони, і сповідались, причащались, готувались, і тоді вони приступали до цього таїнства. Є серед святих образів у цьому храмі і твори тих самих колишніх богомазів. Щоправда, такі, які церква не забороняє. А ті, котрі не надто відповідають канонам, хоч і не прикрашають церкви, залишаються для нас мистецьким спадком. Їхніх авторів можна засудити за неосвіченість, але аж ніяк за бездуховність. Недарма манеру цих наївних народних творів переймали навіть професійні художники. Оця душа вона дає. Наприклад, от, російський видатний художник, який жив у Могилів-Подільському в Кукавці в селі, в графа Маркова, він сказав, вчився в академіях, навчився на Поділлі. І побачив народний живопис, і побачив, я говорю, елементи наїва додав в академізм. І став метром. Бачите, треба бачити. А ми не бачимо. Нам говорять, то гарно, то, а відчуття своє. Духовні теми без пафосу, невичерпне джерело натхнення творчих людей було і залишається.
Петро Войталюк, приміром, не може чітко сказати, чому ще в юності взявся писати свою першу ікону. Але вже тоді він не мав сумнівів, що іконопис – це на все життя. Тому прохав та отримав благословення від священника і відтоді свого життя без написання святих образів не уявляє. Каже, пише і для заробітку, але більше для душі, яка проситься доторкнутися до духовного. Це фактично ікони до іконостаса. Святий Михаїл і святий Гавриїл йдуть, потім йде на царських воротах, йде благовіщення і чотири євангеліста. То я такий комплект, а там далі подивлюся, може на якийсь храм і подарую. А можливо і якусь копійку дадуть мені за це. Мабуть, іконопис у даному випадку можна назвати і заняттям для душі цього художника, який отримує духовне задоволення від своєї творчості. Тому рідко ікони продає, більше дарує знайомим та жертвує церквам. Психологи стверджують, кожній людині потрібно час від часу відволікатися від буденного і хоч якийсь час присвячувати улюбленому заняттю. Хобі, захоплення, те, що більш українською мовою звично для нас, необхідно людині дійсно для подолання своїх життєвих труднощів, якось розрадити себе у складних ситуаціях. Це також те, що приносить нам радість у житті, це те, що досить легко отримати просто за допомогою самого себе чи самої себе. Хобі також, інколи буває так, що хобі стає другою професією, а інколи і основною. Може бути так, що хобі приноситься додатковий статок. Такі неодноразові бувають випадки. Тому хобі має значення і психологічне, і матеріальне, і фізичне. Тобто це те, що, на мою думку, кожній людині варто шукати своє хобі. Намагається вільний від роботи і господарства час присвятити своєму хобі ця дівчина з села Новокостянтинів Лутичівського району Анна Ожегова. Вона захопилася вишиванням не так давно, але за ці кілька років зрозуміла, найбільше задоволення майстриня отримає від вишивання ікон, хоча переключається і на інші теми. Там повинні бути оттінки ще лучші, ну, я не могла не могла підібрати ідеально його. Так, дуже така ніжна картина. За таким заняттям дівчина ладна проводити весь вільний час, настільки її захоплює вишивання. І крім уже вишитих святих образів, мріє виготовити власноруч лики і інших святих. Рукоділля, особливо вишивання, називають так званою жіночою медитацією. Тобто, коли жінка вишиває, вона дійсно поринає в особливий такий світ незвіданого, свій внутрішній світ, що дізнається там. На цьому я з вами прощаюся. Лише до наступної зустрічі. Дзвоніть, наш ефір відкритий для всіх. Номер телефону Хмельницькому 61 90 57. Чекаю ваших пропозицій.